Припынок. Завод «Газоаппарат». Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок – центральний ринок. Поважані пасажири, наш автобус рухається по маршруті номер 5. Припинок – центральний ринок. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок – Міцкевича. Припинок – Міцкевича. Осторожно. Двери зачиняються. Наступний припинок – Бті. Припинок Бті. Наступний припинок – Крепость. Припинок – Крепость. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – Калідж торговлі. Припинок – Калідж торговлі. Наступний припинок – Брест Западний. Конечная Брест. Усходні.